Останнім часом люди, які ходять по Златорицю, не могли не звернути увагу на те, що рибалки просто окупували береги річки з раннього ранку до пізньої ніченьки. І якщо вас інтригувало світло біля водойми, знайте, тут наповну йде процес риболовлі. Спокійна вода, вудочка, тихий захід сонця чи світанок. Це все, що треба цим людям для щастя. Деякі з них переконані, що ніч найкраще підходить для риболовлі. Хтось впевнений, що найсприятливіший час – світанок. В залежності від своїх переконань та незалежно від часу доби, вони залишають домівки і йдуть до найближчої водойми, а подеколи і не такої близької. З вудочкою та азартом, з яким, зі слів рибалок, не зрівняється ніщо в світі. Воно мене совлікається, як адреналін. Віддихаєш, навіть буває сніг, дощ, гра такої. Сидиш і чекаєш, коли вона клюне. Ти її, ну як повісти, ти її витягуєш, ти чувствуєш цю рибу. Не такою, як другі прийдуть, наприклад, сітями, електроудочками. Це я все не розумію, раді, я не знаю, там наживи чи якоїсь. А це взагалі, по-перше, і природа, і воздух. Робиш цілу неділю тяжко, ти просто віддихаєш. Відпочити від роботи на річку з вудочкою приходить і пан Славко. Каже, що ніщо так не допомагає відволіктися від справ буденних, як риболовля. Хобі, віддих. На роботі кожен день, ну так, на рибалку. А пан Дмитро своє захоплення риболовлею називає хворобою. Це мені болезнь. Зато постійно ми тут. Які всі тут, всі болі. Є люди, які дуже багато курять, а ми дуже багато рибачимо. Це не можна зупинити. Це болезнь. Проте відразу додає, що так хворіти приємно. Прояви одні. Ви за будь-якої нагоди втікаєте до водойми і зазвичай з усіма намагаєтеся поговорити про рибу. Як її ловити, на що краще клює, про прикорми та інші рибальські нюанси. Пан Анатолій погоджується, однак зізнається, не всі готові ділитися своїми секретами. Уже є готовий, ну, допустимо, готова прикормка. В магазинах. Ну і кожен вже собі експериментує, розумієте? Десь щось там буває таке, що він щось таке, ну, як то, намутить там, намішає, раз клює і все, він уже все в секреті держить. Тепер взимку рибалки, кажуть, найбільше клює подуст. Але водяться в Латориці і хижі риби. Наприклад, щука. Ловити її краще на тиховоді. Але знову ж таки, кожен рибалка має свої таємниці і техніку ловлі, а тому поділиться лише загальною інформацією. Варто додати, що є й такі, що ловлять рибу виключно заради спортивного інтересу. І впіймавши, фотографують трофей і відпускають назад у водойму. Проте незалежно від подальшої долі риби, практично всі вони переконані. Це не можна зупинити. Це болезнь.